Привіт, ножеманам! Якщо б цей ніж був доступний в березні 44-го року до нашої ери, він би сподобався республіканцю Бруту та мав би шанс потрапити в історію. І саме ним били б Юлія Цезаря. Але це не точно. На огляді в нас Пьокер Магнум Брутус з цікавою назвою та цікавим дизайном, в якому є сучасний стиль та агресивність. Клинок зроблений зі сталі 440А, загартованою до 54-57 одиниць за шкалою Роквелла. Його довжина 85 мм при товщині 3,5 мм дозволить використання ножа в дуже широкому спектрі життєдіяльності. Для покращення дизайну фінішна обробка клинка Stone Wash. У відкритому положенні безпеку користування ножем забезпечує простий та надійний замок Liner Lock. Відкривання ножа здійснюється за допомогою фліпера чи шпинька. Руків'я ножа зроблено зі сталевих плашок з накладками з цупкового та міцного матеріалу G10 оливкового кольору. Задля зручності щоденного носіння ніж оснащено кліпсою. Ніж Pjoker Magnum Brutus підійде для людей, які полюбляють яскравий та функціональний дизайн та потребують ніж для щоденного використання. Наприклад, в Римському сенаті. Але при цьому вміють рахувати гроші та знають їм ціну. З вами була Юліана. Ставте вподобайку та чекайте на нові відео.